поки ми в Україні маємо щотижня понад 1000 нових хворих на кір дітей, київський педіатр розробив і запустив в інтернеті перший онлайн-сервіс з графіками вакцинації. Інтернет-програма допомагає розробити і прорахувати спеціально під кожну дитину чи дорослу людину індивідуальну схему щеплень, враховуючи вже зроблені. Світлана Березівська розповість більше. В еру мобільних додатків навіть доступ до схем щеплення українці шукають такі ж швидкі і легкодоступні. Приміром, перша українська така програма – своєрідна онлайн-консультація, яка дозволяє, не заходячи в кабінет до лікаря, створити свою власну індивідуальну схему щеплення, уже набирає популярності в інтернет-мережі. 9-місячна киянка Ебі вже тестує на собі нову українську розробку. Її мама створює в інтернет-програмі графік щеплень для доньки. Родина дівчинки серед тих, які багато мандрують світом і роблять усі щеплення понад український календар щеплень. Від ротавіруса, від пневмокока, от ветрянки, ну то, что у нас не включено в стандартный пакет, у всех странах включено. Маму Ебі цікавлять дані про всі додаткові вакцини в Україні, які рекомендовані в світі. Адже часто на ці препарати доводиться чекати місяцями, поки вони стануть доступні в клініках. Нужно записываться заранее, и мало где в клинике есть дополнительные вакцины. Автор онлайн-сервісу про вакцини, аспірант із дитячої імунології, створював програму власноруч у вільний від роботи час і не чекав на ажіотаж, який отримав. Працює система саме на основі цієї інформації, ось на основі міжнародних рекомендацій. Була би не затребуваною, а в умовах, коли Україна входить в десятку країн світу з найнижчим рівнем охоплення дітей поряд з Суданом Південним, Сомалі. Експерти з вакцинації однозначні. В Україні, яка має найнижче в світі охоплення щепленнями, досі є прогалина з фаховими підборами графіків вакцинації і недовіра до медиків. Зустрічаємося з досить застарілими підходами, застарілими рекомендаціями щодо поєднання вакцин між собою. Саме тому схожі інтернет-програми з підбору щеплень затребувані. Аналог такої програми, щоправда, проінвестований виробником, уже є. У соцмережах популярні групи, де лікарі відповідають онлайн про вакцинацію. Медичні експерти ж констатують, українців до щеплень як єдиного захисту від смертельних недуг повернули смерті після кору нещеплених людей. Сьогодні маємо наймасштабніший спалах кору в Україні за всю історію незалежності. Як на мене, краще свою дитину прищепити і бути впевненим, що вона не захворіє, так не буде мати тяжких наслідків. В Україні лише за останній тиждень заслабли на кір майже 2300 людей. І вже цього року від кору померли 10. Тож якщо є бодай одна людина, яка скористалася інтернет-графіком щеплень і вбереглась від недуги, то уже такі сервіси з вакцинації вважаються недаремними. Світлана Березівська, Володимир Остапенко, ТСН 1+1.